35-40 гривень за літр ЄФН, так називають на Закарпатті чорницю, просять на ринку в селищі Воловець. Проте вздовж траси Київ-Чоп у межах Воловецького району ціна геть інша – 50-70 гривень за літр ягід. Дуже важко, тому що потрібно ходити по тим хащам, шукати їх. Маю грибілку. Так беру там, де такий копаті, що на ньому ростуть ягоди. І так беру, так підгрібаю. І так у грибілці з'являються ягоди. І туди ж у відро висипаю. Збираєте чесалкою цілий день, тоді півдня перебираєте, тоді продаєте вже. Тяжкий. Тяжкий труд. Треба йти 3 години пішки. Дощ паде, не дощ паде, збираєш. Тяжкий труд. Тяжкий труд, да. Від півночі встаємо, йдемо, збираємо цілий день сім'ями, по 5-6 перебираємо. А туди ж тут цілий день стоїмо, оби літр 2 продати, все, по заробітках. Для здоров'я, від зрення дуже, дуже корисні яфини, так. Да. І беру на київляну, можу 10 продати, можу 2 продати. Можу ніку продати та цілий ніку, день да. Простояти, так що навіть відчують такі легкі на Україні заробітки. Да. Собираємо на піку і здаємо оптом. Сьогодні вже почали приймати у Білосовиці кілограм 25 карбованців. Приблизно 500 тисяч тонн чорного закарпатського золота зібрали на Воловеччині минулого року. Цього сезону планують до 800 тисяч тонн. Минулий рік був провальний. Провальний то, що в районний бюджет надійшло всього від заготівлі чорниць близько 138-140 тисяч гривень. Це, я рахую, мізер. Порівняно, як позаминулим роком було близько під 580 тисяч. Бюджет не поповнюється перше. Нема реальних речагів впливу на підприємців, на заготовачів, починаючи від податкової інспекції, закінчуючи правоохоронними органами, роботи постійних комісій. І реально можна було набрати 1 200 000 300 000, можна так легенько можна набрати до місцевого бюджету. Варто додати, на останній сесії Воловецької районної ради депутати затвердили закупівельну ціну чорниці на рівні 20 гривень за кілограм. Для порівняння, в минулому році вона складала 15 гривень. З цієї суми 7,7% – це рентна плата, яка наповнюватиме місцеві бюджети. Власне, бігати там по горах, контролювати цього підприємця, заготовить він тонну чи 10 тонн – мені важко. Тим більше, що в мене законом нема таких повноважень. Депутат районної ради не має жодного права відкрити двері на цьому мікроавтобусі і сказати, слухай, ти тонну везеш чи ти 3 тонни везеш? Тому що цей же самий підприємець має спокійно мені сказати, ти хто такий, щоб мене контролювати. Контролювати обсяги заготівлі чорниці вирішили спільними зусиллями. Ініціювали створити мобільні групи за участі місцевих жителів, голів сільських та селищних рад, депутатів та залучити правоохоронні органи. Проте сезон збору чорниці лише стартував. Поки працює лише один пункт прийому ягід. А незабаром майже у кожному селі Воловеччини запрацюють заготівельні пункти. І лише тоді можна буде говорити про реальні результати.